Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. 23 травня – День Героїв України. Сьогодні про історію та ідею цього свята будемо говорити разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» історик, директор музею історії Дніпра Олег Репан. Пане Олего, рада вас вітати в нашому прес-центрі. Доброго дня! Розкажіть ж нам, будь ласка, День Героїв. Що це за свято, яка його історія і чому деякі джерела стверджують, що його дата пов'язана зі смертю? Ну, річ у тому, що одразу скажемо, що День Героїв не є офіційним святом в Україні. Так, це не офіційне свято, яке власне бере свій початок в травні 1941 року. В цей день ОУН прийняло рішення про вшанування героїв. Річ у тому, що з травнем пов'язані, наприклад, смерті Симона Петлюри, Євгена Коновальця, інших борців за волю України. І, власне, оцю героїчну традицію боротьби було прийнято рішення вшановувати. Зрозуміло, що раніше це свято переважно святкували в діаспорі, тому що в радянській Україні його зі зрозумілих причин не можна було святкувати. Воно почало активно відроджуватися з приходом незалежності, і, очевидно, воно стало значно більш актуальним після початку російсько-української війни, після 2014 року. І уже зараз, в наш час, все активніше і активніше воно відзначається. Річ у тому, що основний нерв цього свята, воно не є партійним. Це свято вшанування борців, людей, які готові захищати Україну, захищати її незалежність, і причому робили це на різних етапах. Я би хотів звернути вашу увагу на те, що певне змістовне навантаження Дня Героїв – це вшанування дружинників Київської Руси, це вшанування українського козацтва, вояків перших визвольних змагань 1917-21 року, тих вояків, які боролися під час Другої світової війни української повстанської армії, зокрема, сучасних українських вояків, які воюють на сході України. І тому, знаєте, є актуальні та речі, оскільки війна для нас є актуальною, то, очевидно, це і актуалізовує таке свято. Ну, от дійсно ви зазначили, що це неофіційне свято, і у нас є, наприклад, 14 жовтня, День захисника України, у нас є День Героїв Небесної Сотні. Особисто, ваша суб'єктивна думка, чому все ж таки є необхідність у акцентуванні уваги на День Героїв, який буде визначатися безпосередньо 23 травня? Річ у тому, знову-таки, ми можемо говорити про два аспекти. Про один аспект більш тривалий, так, аспект пам'яті, і про аспект більш актуальний. Давайте почнемо з аспекту пам'яті. Річ у тому, що коли ми з вами говоримо про пам'ять, то вона не може бути одномоментною. Вона не може бути, припустимо, прив'язана тільки до одного дня. Та, там, очевидно, що 14 жовтня – це загальноукраїнське свято, воно і державним є, і оскільки воно поєднало в собі і покрову Пресвятої Богородиці, і День Козацтва, і, власне кажучи, сучасне свято захисників і захисниць України, то, ну, воно є більш знаним, і давайте вживемо це слово, розкручене. З іншого боку, є потреба, ну, як на мене, ось ці сенси, зокрема, сенси готовності до боротьби, до захисту свого, актуалізувати не тільки 14 жовтня. Знаєте, я хотів би звернути вашу увагу на цікавий момент. Річ у тому, що протягом 20 століття, внаслідок Голодомору, репресій, українська чоловічість була великою мірою репресована. Ну, давайте згадаємо з вами анекдоти радянського часу про українців. Тобто це анекдоти про те, що українці якісь недолугі, жадібні, як не з'їм, то понад кусю і так далі і тому подібне. Я, до речі, думаю, що росіяни, коли в 2014 році приймали рішення про агресію проти України, вони великою мірою самі повірили в ті анекдоти, які вони вигадали.
І для них було великою несподіванкою ось ця здатність українців і українок захищати свою землю. І тепер давайте трошечки перейдемо до актуальності, та яка чому, зокрема, зараз. Річ у тому, що для частини людей це нормальна психологічна реакція. Дуже хочеться забути про війну. Дуже хочеться відгородитися від неї, тим більше ми живемо з вами в мирному місті, але за 240 кілометрів звідси йде війна. І мирним наше місто буде тільки тоді, коли ми будемо сильними. Коли ми зможемо зупинити російську армію. І тільки сильна армія, тільки здатність і бажання людей захистити себе призводять до того, що, знаєте, мені на власні очі, коли ти бачиш селище Піски під Донецьком, яке було просто розкішним, класним, навіть таким курортним, можна сказати, селищем, і в що його перетворює війна, так от для того, щоб Дніпро і далі був мирним, власне кажучи, варто пам'ятати. Дякую вам за відповідь. Хочу трішки торкнутися саме історичного аспекту. Як змінювалися українські військові? Як змінювалася їх зброя, стилі ведення бою? Дивіться, я думаю, що у нас з вами там не так багато часу. Очевидно, що ми не можемо говорити про те, що стиль бою там дружинників Київської Руси був таким, як у запорозьких козаків, чи вояків армії УНР, чи у сучасних вояків. Тому що тактика, зброя, спорядження, все це змінювалося і змінювалося доволі сильно. Але ми можемо говорити про інші речі. Ми можемо говорити про психологію і психіку. І от вона великою мірою, мені здається, залишається схожою. Ми не можемо говорити незмінною, так, але схожою. Є певні психотипи людей-воїнів за внутрішнім налаштуванням. І от я їх, наприклад, бачив серед своїх бійців. Якщо основна маса хлопців, які прийшли в піхоту, вони були, знаєте, швидше людьми миру. Тобто вони розуміли, що треба захистити власний дім і сприймали війну як важку, марудну, небажану роботу. От. Я вам наведу один вислів хлопця, я не буду вживати те слово, яке він жив. Якщо би додому пішли, так і ми б спокійно до своїх жінок повернулися. Але є певна частина людей за своїм психотипом – це воїни. Очевидно, саме для них професійне заняття військовою справою – це реалізація себе. І мені здається, що, до речі, дуже правильно для держави виявляти таких людей і дати їм можливість для реалізації. Це буде добре і для держави, і для цих людей. До речі, моє наступне питання. Що спільне між усіма військовими, які в той чи інший час боронили кордони України? Тобто ви вважаєте, що дійсно такий психотип воїна, він є, він існує? Він існує, по-перше, психотип воїна, але воює не обов'язково тільки люди з психотипом воїна. Взагалі, для того, щоб захищати власну землю, беруть зброю в руки люди з почуттям власної гідності. А розумієте, коли до тебе приходить ворожа армія, ти стаєш ніким і звати тебе ніяк. Тобто людина зі зброєю в руках, армія зі зброєю в руках, завжди може що хоче, те й робити з мирним населенням. І всі ці, знаєте, вигадки, якщо вони прийдуть, я візьму свого карабіна, нічого, одинак не зробить проти регулярного війська. Я думаю, що цих воїнів, зокрема, поєднує почуття власної гідності і того, що ці люди не хочуть, щоб хтось розпоряджався їхньою долею і долею нашої України. Доволі часто навіть до нас на прес-конференцію приходили військові, розповідали про війну, але більшість із них не любить це робити. Так само, як і ветерани Другої світової війни, коли з ними розмовляєш, вони доволі так обережно говорять про ті події, про ті роки, тобто згадувати не хочеться. Як ви вважаєте, з чим це може бути пов'язано? Таке небажання говорити про все, що там відбувалося і відбувається далі? Є такий вислів серед людей, які воювали, згадати є, що дітям розказати нічого.
Розумієте, давайте будемо відверті. По-справжньому вам про війну ніхто, той, хто воював, не розкаже. Це будуть тільки розмови серед кола своїх. Тому що це досвід, різний досвід. Який вербалізувати для людини, яка не воювала, доволі складно. Ось. Тому, напевно, ось така певна схожість є між тими, хто воював в Другу світову, дай Бог здоров'я, тим, хто ще залишився живим. Я знаю кількох таких людей. І тими, хто воював зараз. Сьогодні українська армія, яка вона, ви безпосередньо на свої очі бачили, чого їй не вистачає, можливо? Очевидно, що сьогоднішня українська армія, вона дуже сильно відрізняється від тієї, якою вона почала відроджуватися в 2014 році. Чого їй не вистачає? Тобто у неї є дуже багато чого хорошого. На мою думку, їй не вистачає більш... Загальне слово, більш глибокого реформування, так, зменшення совковості, тобто ті моменти, які пов'язані з бюрократизацією, ті моменти, коли війна перейшла в позиційну фазу, знову підняли голову ті, хто і не потикався на фронт, а часто сидять на високих посадах. В цьому є певна проблема, але це всі проблеми, які можна вирішити. Сучасні збройні сили, повторюся, це зовсім не ті збройні сили, вони значно потужніші, ніж які були в 2014 році. Ми зараз говоримо про там зброю якась або саме ми говоримо про комплекс. Фактор. Ми говоримо і про зброю, і про переозброєння, і ми говоримо, звичайно, про кількісний склад, про всі, скажімо так, аспекти. Скажіть, у музеї «Історія Дніпра» як відображено ось цей, скажімо так, хронологію подій, військових подій на теренах України? Я одразу скажу, що музей «Історії Дніпра» не є музеєм хронологічним. В фокусі нашої уваги – дніпрянин. Тобто людина, яка жила в нашому місті на різних етапах його існування. І відповідно до цього ми маємо різні зали. От у нас зараз діючий перший поверх є зал, де ми говоримо про те, в чому, в яких будинках живуть люди, як вони користуються водогоном, електрикою, трамваєм, тобто такі моменти. Далі, як людина вчиться, як вона лікується, як вона долучається до культури. Припустимо, є зала, наш музей створений завдяки дарувальникам, власне, дніпрянам. Є зала, наші дарувальники, де ми говоримо про цих людей і про ті речі, які вони дарують. Є зала, де ми говоримо ось цього літа за ініціативою Бориса Філатова, минулого літа, яке було в 2020 році, проводилися розкопки на Севастопольському парку і було знайдено могилу Олександра Поля. І от експонати з цих розкопок, вони представлені у нас в музеї. Ми говоримо про торгівлю, ми говоримо про Дніпро, про дороги, мости. Тобто ми говоримо про певні аспекти життя людини. Але це не означає, що ми не говоримо про героїв і про героїзм. Наприклад, уже в вестибюлі нашого музею людей зустрічає там близько 3 хвилин анімаційний ролик з хіп-хопом, який присвячений козацькому етапу в історії нашого міста. І треба бачити реакцію, причому як дорослих, так і дітей, коли в такій дуже динамічній формі говорять про новий Кодак, половицю, на території якої ми з вами зараз знаходимося, власне, про систему козацьких поселень і про козаків, про те, якими були ці люди. Або, припустимо, є у нас моменти, коли ми говоримо, також мені здається, що ця людина – це герой. Григорій Омельченко, останній лоцман Дніпрових порогів, його іменем названа вулиця в Дніпрі. Це людина, яка Другу світову пройшла офіцером-артилеристом. Потім повернулася і була за те, що він не мовчав, за те, що він говорив і пробував щось зробити з голодом в 47-му році. Він був репресований, потрапив в концтабори, слава Богу, повернувся живим. А ще, наприклад, ми згадували з вами про героїв, ми говоримо дуже комплексно, про різних людей і про різні аспекти. Уже пообіцяли нам передати до нашого музею, зараз його ще немає в експозиції, дуже цікавий експонат. Це ложечка
саморобна чайна ложечка з часів Другої світової війни, 41-го року, на ручці якої вибито тризуб. Як вона потрапила до людини? Це в другій половині 90-х років. Людина проводила певну культурну, політичну роботу і потрапила в квартиру до бабусі, якої вже було 90+ на той час. Вона до нього придивилася і каже: «Хлопче, оце, напевно, я вже скоро умру, це має бути у тебе». І подарувала річ у тому, що вона була знайома, і у неї були хлопці з похідної групи ОУН, тобто українського націоналістичного підпілля часів Другої світової війни. І ось вона подарувала йому цю ложечку. І, власне кажучи, ця ложечка також буде в експозиції нашого музею. Так що ми говоримо про різні аспекти, і я з величезним задоволенням хотів би запросити дніпрян, тобто ми знаходимося на Воскресенській, 14, це прямо біля міськради, будинок губернатора, знаєте, з такими готичними вікнами. Тобто музей працює з 10 до 6, каса працює до 5 години вечора. Можна передзвонити нам, у нас діє сайт, є Facebook-сторінка, ми взагалі представлені в соціальних мережах. Тобто можна купити квиточок у нас, можна купити квиточок, зайшовши на сайт. Є різні варіанти того, як прийти. І, оскільки наш музей, будемо відверті, от він саме для відвідування вільного через пандемію відкрився щойно 15 травня. Ми будемо дуже раді бачити дніпрян і не тільки дніпрян в нашому музеї. Дійсно, ми вітаємо вас, по-перше, з відкриттям, яке дуже довго всі чекали, коли ж відкриється музей, нарешті він відкрився, і дякуємо за запрошення. Сподіваюсь, наші глядачі завітають до музею. І перед тим, як завершити нашу прес-конференцію, час її вже потроху добігає кінця, завжди, коли ми згадуємо якісь українські воїни, українських військових або українські перемоги та навіть катастрофи, говорять усі історики, ми це прекрасно розуміємо, що треба пам'ятати, тому що у пам'яті є сила, щоб це не відтворилося знову, не повернулося. Пам'ятати, як правильно розповідати дітям, розповідати наступним поколінням ось цю історію, розповідати, хто такі герої і хто такий героїзм, що таке героїзм. Ви розумієте, тут насправді ви поставили дуже хороше питання. Річ у тому, що може бути і якийсь певний час, от вектор розвитку йшов до повної абсолютизації «я». Тобто «я». Теоретично це все виглядало дуже класно. «Я суб'єктний», «я важливий», і це правильно, і це також важливо. Але не можна забувати, що тільки «я» не може бути реалізовано. В крайніх своїх проявах це призводить до нехтування абсолютно всім, що тебе оточує. Подивіться, припустимо, на той же стан довкілля. Саме те, що ми хочемо більше нових смартфонів, нових машин, оновлювати, коли ще попередні, абсолютно реальні, ми знищуємо навколо себе планету. Це, наприклад, один з аспектів домінування абсолютного «я». А є ще один аспект. Річ у тому, що ми ж не можемо з вами сказати, що війни припинилися у всьому світі. Що навколо нас мирні сусіди. Ось Російська Федерація показала в 2014 році, що той, хто забуває про власний захист, про те, що тільки за допомогою «ми» можна зберегти власне «я», за це ми заплатили дорогу ціну. Ми втратили багатьох людей, ми втратили багато територій. Я сам бачив людей, які вимушені були тікати з Донецька. Розумієте, це жахливо. А це, зокрема, наша спільна провина, і моя так само, що ми не мали потужної нормальної армії, здатної захистити нас. Розумієте, українці, наприклад, дуже часто говорять там російською, чи там угорською, чи якоюсь іншою мовою, це не є проблема. Нас об'єднує, як мені здається, відчуття свободи, того, що вона для нас є важливою. І от захистити власні відчуття ми можемо завдяки спільній дії. Мені здається, коли ми говоримо про цей баланс між «я» та «ми», то ми знайдемо правильні слова для того, щоб говорити, можливо, навіть не про героїзм, але про те, щоб не допустити таких ситуацій, коли доводиться ставити власне життя на кін.
Дякую вам за відповідь, дякую за прес-конференцію. Сьогодні говорила з істориком та директором Музею історії Дніпра Олегом Репаном про 23 травня, День героїв, про історію цього свята, що таке герої, хто такі герої, що таке героїзм. Дякуємо ще раз вам за наше спілкування. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.